Попри те, що ми живемо у тривимірному світі, ми бачимо його у двох вимірах. Бачити у 3D у прямому значенні означає бачити наскрізь, бачити те, що всередині об'єктів. Бачити у 3D – це бачити об'ємно, а не плоско, бачити в глибину, а не поверхово, дивитися не лише зовнішньо, а заглядати до середини. У рамках нашого проєкту ми хотіли навчити чогось дітей. А зрештою, діти ще більше навчили нас. Ми хочемо поділитися 5 історіями про те, як діти розширювали наші перспективи бачення. Урок 1. Бачити, слухати та чути. Яна була волонтеркою на напрямі вільних уроків. Її історія – про усвідомлення справжньої цінності моменту. Був один хлопчик, який хотів, щоб ми багато разів повторили одну гру. І ця гра навіть не входила в плани мого уроку, я просто її випадково згадала. Але коли в нього загорілися очі і він хотів грати ще раз і ще раз цю гру, я зрозуміла, наскільки є важливою моя роль тут, не стільки уроки, а саме моя увага, яку я їм приділяю. Увага та турбота – це не лише давати те, що ми вважаємо важливим, а й помічати, що насправді цінне для іншої людини. Спершу завданням Яни було дати дітям знання, а згодом дати на загал щось цінне, чи то цікавий факт, чи то емоцію, чи то вартісний спогад. Адже щось, що нам може здаватися незначним, може мати величезну вагу для іншого. Урок 2. Усвідомити власні можливості. Досвід Артура на цьому волонтерстві полягав у проведенні уроків з математики. Його історія – про віру в себе та перемогу над внутрішніми обмеженнями. Коли я розказував дітям про складні відсотки і привів такий мотиваційний трошки приклад, якщо протягом року щодня вони будуть хоча б на 1% прикладати більше зусиль в чомусь, то через 365 днів вони получать величезний результат. Але коли я це сказав, одна дитина просто зразу така: «О, ні, я точно цього не зможу, це так не працює, в мене нічого не вийде». Після того ми почали з нею трохи говорити про якісь приклади з того, що її цікавить. Виявилось, вона любить малювати. Ми зійшлися на тому, що вона буде хоча б 3 на тиждень малювати. Протягом певного часу, якщо вона так буде робити, то в неї покращаться результати. І навіть не треба було мені щось далі продовжувати. Видно було, як сама дитина вже почала думати, коли вона буде починати це малювати. Віра однієї людини може змінювати налаштування з «я не зможу» до «я можу спробувати». А навіть найменші поштовхи допомагають розігнатися до великої швидкості. Урок 3. Дбати. Юля була волонтеркою на напрямку Днів УКУ. Її історії – про мудрість, що не визначається віком. Був момент, коли ми йшли по вулиці, і я пам'ятаю, що я не взяла куртку, я щось забула, і в колеї щось таке. То він запропонував дати мені свою. У цій щедрості виявилося, що взаємодія з дітьми – це не про односторонню допомогу, а про спільний досвід, у якому обидві сторони змінюються. Урок 4. Бути сміливим. Була на вулиці, і вона залізла на цю статую, яка є на подвір'ї. Потім вона розуміє, що вона не може злізти. Тому допоміг один чоловік, він підійшов, їй допомагав злізти. Я бачила, як вона спершу боялась, але потім як вона взяла себе в руки і все-таки злізла. Справжня сміливість – це не про відсутність страху, а про здатність з нього вийти. Дозволити собі злякатися, проте не залишитися в страху. Урок 5. Доторкнутися до досвіду іншого. Я би хотіла поділитися тим, що насправді от просто потрібно попрацювати з тими дітьми, побути, побавитися, для того, щоб хоча б на краплинку зануритися в їхній світ. От просто провести день, як вони. Ми не здатні буквально бачити в 3D, проте можемо відчувати в 3D. Не лише дивитися, а й занурюватися у глибину досвідів інших. Бо те, що здалеку виглядає пласким, набуває форми та об'єму, коли наближаєшся. Таким чином відбулася зустріч між ними і нами. Між ними, які не бачили, як працює цей світ, і між нами, які не бачили, як живуть вони. Ми не можемо побачити один крізь одного, проте можемо спробувати відчути разом в 3D.